Ключі автох прияв городоначальник Римська Мітровиця Владимир Санадер, котрий, дзякуючи на донації, наглашав, що їм авто буде хасновіті, понеже вони муша надпатрати побережжя ріки Сави у довжині від 90 кілометрів і за другі потреби в штабах за позарядову ситуацію. А заменник председателя общини Шит Зоран Семенович, дзякуючи на донації, наглашав, що то велика pomoć штабом за позарядову ситуацію в укупній вредності 555 тисяч євро. Руководитель за явну управу Європейської унії Штефан Худолин наглашав, що по 1 марец 2018 року стигне і донація вредна коло 400 тисяч євро у чешкій механізації, багерах, чамцях і другій помоці за позарядову ситуацію.